Життя без листонож. Укрпошта анонсувала масштабне закриття відділень з наступного року. Проте у деяких селах їх вже немає. Наприклад, на Одещині поштовий пункт раптово зачинив свої двері. З яких причин, розповість Андрій Анастасов. Село Трояндове. Вже тиждень відділення Укрпошти тут не працює. Завідувачка звільнилася, а нової людини на її місце не знайшлося. Заяву Тетяна Шостак написала через погані умови праці. Низька зарплата – близько 2500 гривень. Робота майже без відпусток та відсутність опалення в приміщенні. Навіть це одна із основних причин. Дуже вдало по здоров'ю. Я під час не можу за день встати потім, бо спина болить. Дівчата зовсім замерзали, не могли навіть газети сортирувати. Наразі Трояндове обслуговує тільки листоноша Світлана Добридень. Відтепер за поштою вона їздить на велосипеді у сусіднє село Ониськове. Це 6 кілометрів по розбитій дорозі. Щоправда, днями жінка теж збирається звільнятися. Бо як їхати, наприклад, у Хуртовину? Преси приїжджає, і то боюсь, хто знає, везу я гроші чи не везу я гроші. А багато таких є, що можуть стукнути по голові, забрати там тих 100 рублів, чи 300, чи скільки в мене буде, та й все. Біля закритого відділення пошти зібрався мітинг. Літні люди не розуміють, хто їм тепер буде доставляти пенсії. Не всі ж можуть їздити за грошима у сусідні села, не кажучи про лежачих інвалідів. Я поїхати не можу, у мене больний позвоночник, я в машину залізти не можу, у автобус залізти не можу. Як я буду, я не знаю. Інші запитують, як їм тепер вчасно оплачувати комунальні послуги. Звісно, це можна робити, наприклад, у райцентрі. Але навіть молодим важко дістатися до нього через погане транспортне сполучення. Автобус ходить 3 рази в тиждень, але в нього сісти невозможно. І потрібно добиратися, виходити на дорогу з піднятою рукою. У відчаї жителі села просять допомоги у центральних органів влади. Мовляв, треба якось наводити лад у поштовій галузі. Адже за копійки у нестерпних умовах люди працювати не будуть. Наскільки мені відомо, що з початку нового року планується закрити ще 7 тисяч відділень. І це з такою проблемою зіткнуться всі маленькі села. Це для нас як-то частинка цивілізації. Останньою краплею, яка викликала обурення людей, стала інформація про доходи вищого керівництва Укрпошти. Там зарплати топ-менеджерів сягають сотень тисяч гривень. Для порівняння, листоноша Світлана Добридень щомісяця отримує лише 1400. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал Інтер, Одеська область.